Повалені дерева, знеструмлені населені пункти та розмиті дороги. Такі наслідки вчорашньої грози на Кіровоградщині. Рятувальники Кропивницького розпилювали та прибирали аварійні дерева з вулиці Київська та Пашутінська. Пошкодила злива і дорожнє покриття в обласному центрі. Зокрема, розмила асфальт по вулиці Чміленка. На ранок тут утворилася яма. До обіду її засипали. Також внаслідок аварії на лініях електропередач без струму залишились 3 села області. Станом на 14.00 17 червня без електропостачання залишаються 3 села. Це села Богданівка і Коржеве Бобернецького району та Пустельниково Олександрійський район. До ліквідації наслідків стихії залучено бригади ПрАТ «Кіровоградобленерго» та спецтехніку. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Обласний художній музей у Кропивницькому затопило. Через грозу не витримала система гідроізоляції. Відтак підземні води залили 7 кімнат першого поверху музею. Тетяна Ткаченко показує, звідки текло в приміщення. Скоріше за все, вже або розмилося, або не завершена ділянка, де була проведена гідроізоляція. Саме з цього боку поступає вода до музею. Найбільше затопило технічне приміщення. Тут зберігають канцелярське начиння, частину техніки та рами для картин. По стінах видно, де суха стіна, де стояла вода, була мокра. Безпосередньо тут все, що можна було підняти, воно підняте. Бачимо рамки, в яких ми одягаємо акварель або графічні твори, вони мокрі. Зараз вони просушуються, ми включили обігрівачі, ставимо одну за одною, трошечки було вище. І практично вона витікала з цієї кімнати. Будівлі художнього музею понад 100 років. Капітального ремонту потребує не лише гідроізоляція, а й покрівля. Споруду підтоплює уже 3 роки поспіль. Кожна гроза може завдати непоправної шкоди експонатам, переконана директорка музею. Зараз ми провітрюємо, підсушуємо, включаємо обігрівачі, включаємо наші кондиціонери на тепло, для того, щоб витримати температурно-вологісний режим, тому що для творів мистецтва, особливо для картин, це йдуть крокелюри, тріщини. І ми, щоб не втратити ті картини, навіть от ми тут стоїмо, відчувається запах, відчувається сирість, але це сирість по всьому музею. Адміністрація музею уже звернулася до управління містобудування, архітектури та капітального будівництва обладміністрації з тим, аби посадовці виділили кошти на капремонт. Проте жодної відповіді не отримали. Протягом дня журналісти CBN намагалися зв'язатися з керівництвом управління, проте на телефонні дзвінки там не відповідали. Натомість працівникам музею залишається лише сподіватися, що чергова гроза не буде катастрофічною. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 9 дітей народила жителька Новомиргорода Раїса Уманець. Найстаршому – 24, а найменший – 2 місяці. Родина виховує 8 дівчат та 1 хлопця. За це держава удостоїла жінку званням «мати-героїня». Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав 8 травня. Посвідчення та орден жінці вручили вчора. Дуже гарна родина, виховує своїх діток в повазі, в любові до Бога. І дуже гарні такі, гарно одягнені, чинні діти. І батьки, які багато трудяться, вкладаються у своїх дітей і правильно їх виховують. Затримати дихання, аби не знепритомніти від смороду, доводиться, аби пройти підземним переходом під мостом на набережній у Кропивницькому. Сюди люди приходять справляти нужду, адже громадських вбиралень на місто всього 3. Одна із них у середмісті у центральному сквері. Йдемо туди. На цих кадрах єдиний громадський туалет у центрі Кропивницького. Він працює уже кілька десятків років, його періодично зачиняють на ремонт, трохи осучаснюють. Нині ціна за те, щоб справити нужду – 3 гривні. Доброго дня. Можна, будь ласка. Лідія Барська підміняє основного працівника міської громадської вбиральні, пояснює, у вартість послуги входить прибирання, придбання дезасобів і туалетного паперу. Каже, за день справити нужду приходить з півсотні людей. Ну, я знаю, скільки чоловік. До 50, буває і менше, по-разному. Містянини на камеру зізнаються, трапляється справити нужду в місті просто ніде. Особливо ввечері. Рятують у такій ситуації закутки. А попроситися у вбиральню ресторану чи кафе іноді соромляться. Кропивничанин Олексій Хмара на собі перевірив, чи доступні туалети не для працівників і не для клієнтів у різних закладах, у тому числі суд і навіть церкву.
В нашому місті насправді є лише 4 варіанти, куди можна піти в туалет, не платячи зайвих грошей або платячи мінімальні. Перше – це піти в якусь установу, от, а проте там ж, ви знаєте, на вході маска, температури мірюють, всякі такі штуки. Не всі хочуть, і всі, деякі бояться просто людей. Другий варіант – це просто піти в так звану громадську вбиральню. Варіант третій – це скористатися вбиральнею заправки. А четвертий варіант – це піти в кафе-ресторан. У своєму експерименті кропивничанин перевірив 40 різних закладів і установ. Пустили до вбиральні не всюди, тож Олексій Хмара зареєстрував петицію, в анотації зазначив, що ані жителі, ані гості обласного центру не мають повноцінної можливості вільно відвідати міські вбиральні та реалізувати базові людські потреби. Відтак закликав міську раду Кропивницького прийняти рішення про вільний доступ громадян до туалетів закладів громадського харчування. На сьогодні петицію підписало менше 70 людей. Олена Данилишин, Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Барельєф на фасаді залізничної станції відкрили у Долинській на честь засновниці міста Ольги Долинської в суботу. Втім, за добу його довелося демонтувати. Пам'ятну дошку пошкодили вандали. Нині її реконструкцією займається майстер у Кривому Розі. Міська рада написала заяву у поліцію. Барельєф відкрили до 175-річчя з дня народження Ольги Долинської. У 19 столітті вона безплатно віддала під будівництво залізниці і станції власні землі. Після там заснували місто, яке назвали на її честь. Урочиста подія для нашого міста, адже ніякої такої знакової, якогось чи дошки до цього часу не було. І ми в цьому році з нагоди цієї події, річниці народження, встановили цю дошку і вандали її пошкодили. Якимсь гострим предметом царапини великі зробили. Уперше в історії Кіровоградщини золотих степових орлів отримали кращі спортсмени та фахівці спортивної галузі. Обласну премію імені Володимира Жученка заснували торік. Сьогодні в облраді таємним голосуванням обрали її лауреатів. У номінації за розвиток спортивного руху премію отримали голова обласної організації ветеранів війни та спорту Олександр Березан, срібний призер Олімпійських ігор 2000 року з велоспорту Олександр Симоненко та заслужений працівник фізичної культури та спорту України Світлана Верхоланцева. У номінації за високі спортивні досягнення переможцями стали тренер чемпіонок і призерок Паралімпійських ігор Олег Соколовський і бронзовий призер юнацької олімпіади 2019 року зі стрибків у висоту Олег Дорощук. Усього на премію претендували 22 кандидатів. Конкурс «Молода людина року» 2020 у Кропивницькому продовжили. У зв'язку з карантином пропозиції для участі у міськраді прийматимуть до 1 серпня. До конкурсу запрошують талановитих і обдарованих кропивничан віком від 18 до 35 років. Переможців обиратимуть у 7 номінаціях. Це «Молодий захисник України», «Сила духу», «Відкриття року в області культури», «Спорту», «Молодий працівник промислової галузі», «Підприємець року» та «Науковець року». За даними синоптиків, у четвер, 18 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі місцями, вдень повсюдно короткочасний дощ, грози, вдень місцями град. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 15-20 метрів на секунду. У області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла. Вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.